Подивитись унікальний кінофестиваль «Французька весна» стартував в Києві вже в 17-те. Цьогоріч стрічки не такі романтичні, в сюжетах присутні питання насилля, гендерної рівності. Режисерками кіноробіт виступили жінки, які вирішили показати різносторонню Францію. Чи підтримає український глядач фестиваль? Дивіться далі. Вона створює кіно. Під такою назвою проходить кінофестиваль «Французька весна». Слоган символічний, адже знімали стрічки суто режисерки. Втім, за поцілунками під Ейфелевою вежею у кінозали йти не варто, адже картини про серйозне. Насилля, нерівність та стереотипи – такі питання підіймають у фільмах, що вже встигли стати знаковими. Роботи, що відомі на Каннському кінофестивалі, що отримували нагороди премії «Сезар», але не потрапили до широкого прокату, і зараз ми можемо відкрити для себе більш широкий спектр французького кіно. Відкрила показ визнана на Каннському кінофестивалі стрічка «Портрет дівчини у вогні». А сьогодні на глядачів чекатиме ретроспектива «Папіччя». Події розгортаються у Алжирі 90-х. Терористи прагнуть влади, на кожному кроці пригнічують жінок. А серед цього постраху молода студентка захоплено готується до модного показу. В програмі зустрічаються і біографічні моменти. Так, наприклад, режисерка фільму «Лоскіт» вклала у стрічку власні спогади. Те, як у дитинстві зазнавала насилля. Експерти впевнені, такі фільми створюються як поштовх до відвертої розмови. Подивитись їх буде можна не лише у кінотеатрах, а й онлайн. Якщо ви студент університету, чи, не знаю, викладач університету, школи, будь-якого будинку культури, ви маєте можливість зайти через наш ресурс, отримати всі фільми безкоштовно і показати для своєї аудиторії. До показу менше хвилини зал заповнюється людьми. На першому дні кінофестивалю «Аншлаг» усі квитки на сеанс розпродано. Фільми показують мовою оригіналу з українськими субтитрами. Це один з небагатьох шансів подивитися кіно французькою. Я вивчав 4 роки французьку мову і я стараюсь підтримувати рівень мови. Французькі стрічки можна подивитись у кінотеатрі «Жовтень» з 14 по 19 травня. Презентуватимуть картини у 4 містах України. Після столиці фестиваль прямуватиме до Одеси, Львова та Харкова. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».